Чому на автівці під керуванням, яка є у власності знаходиться патрульного поліцейського, який потрапив в ДТП, стояли абсолютно ліві номерні знаки? Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Карантин, також самоізолювався. Знаю, що багато із вас, моїх глядачів, також зараз знаходяться вдома. Тому ну, не міг не порадувати вас свіженьким відео. І, власне, дуже така зручна нагода трапилась І для початку. Хотів би дещо прояснити, особливо тим, хто пише мені, що розмовляй на російській мові, тому що нічого не зрозуміло. Ну і тому в мережі буду спілкуватись виключно українською державною мовою. В житті будь-які варіанти: російська, частково англійська із задоволенням. Але в відео в публічних матеріалах буду спілкуватись українською мовою. Ті, хто говорить, що вона в мене якби не дуже чиста, ну вибачайте, яка є. Знову ж таки, перш ніж розпочнемо знайомитися з цікавим матеріалом, хочу звернутись до людей, які захищають поліцейських, до яких ми нібито чіпляємось, зокрема, патрульних Білої церкви. От ми їх ображаємо, вони бідні, нещасні, роблять свою роботу, їм дуже складно, важко. А ми от нам нічим зайнятися і ми ображаємо поліцейських. Тому зараз приготуйтесь, вам доведеться дещо. Прояснити і знову ж таки знайти, в чому ж ми не праві. Друзі, е, значить, сталася дорожня транспортна пригода в місті Біла Церква. Сталася вона не так давно, 13 березня, тобто буквально менше тижня тому пройшло. Е, взяли участь, скажімо так, е, в цій дорожньо-транспортній пригоді три автівки: Шкода Superb, Honda Accord і Volkswagen Transporter. Шкода рухалась в крайній лівій смузі перед світлофором, потім перестроїлась в правий ряд. І в цей момент пролунав звук звукового сигналу та гальма. І в шкоду врізалася автівка. Врізалась саме Honda червоного кольору, і також вона зацепила запаркований. На з правого боку Volkswagen Transporter. І, друзі, ну, звичайна справа, якби. Чим же ж вона мене зацікавила? Зараз я не буду розбиратись, хто правий, хто не правий. На це буде суд, на це буде експертиза. Але дуже один цікавий момент мене за дуже зацікавив. Зараз поясню, що саме. Є фото, от зараз я вам їх прикріплюю, є фото з місця. Пригоди, стоїть шкода, стоїть транспортер, стоїть Honda. І на Honda чомусь відсутні номерні знаки. Ні передній, ні задній, е, немає номерного знаку. Ознайомившись з матеріалами справи, ми встановлюємо, що Honda Akkorde державний е, номер аі 89 11 Цікаво. Ну, здавалось би, кривушек, до чого ти чіпляєшся? Е, зацікавило мене, хто ж керував даною, даною автівкою, даною Хондою. Чому зацікавило? Тому що дуже знайомі мені прізвище. Е, я прочитав а керував даною Хондою стадник Олександр Володимирович. Хто ж це такий, друзі? Ну, все розрублюється дуже швидко, і ми от вбиваємо просто в Google. Стадник Олександр Володимирович, і Google нам видає дещо цікаве. Дещо цікаве видає Google, чомусь ця людина здає декларацію МЗК. Цікаво, чому? Чому ж він може здавати декларації? Зараз ми заходимо на сайт МЗК і ми можемо побачити, що дана людина здає декларацію, тому що вона дивним чином виявляється. Працює в батальйоні патрульної поліції міста Біла Церква. Поліцейський патрульної поліції інспектор. До цього, друзі, він працював в ДПС ДАІ в місті Біла Церква. Це ми вже дізнались про реєстр судових рішень, де всі постанови, які оспорювались, які були складені стадником Олександром Володимировичем, чомусь скасовані. Суди вирішували, там цих справ ми знайшли раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім справ, і в усіх семи справах постанови були скасовані. Так, у декларації стадника дійсно є хонда, є хонда все в користуванні вона знаходиться дружини Анастасії. І все б нібито нічого. Але чому номери зняті? От я дуже довго не міг зрозуміти, от на фото погляньте, ну зняті номери, державний номерний знак знятий. Чому так Не зрозуміло. І тут до мене дивним чином потрапляє ще одне фото. Ще одне фото. Давайте для впевненості, перш ніж ми відкриємо те цікаве фото, зайдемо на сторінку, на Фейсбук Олександра Стадника. Ми побачимо, що на фоні в нього. Червона Хонда стоїть. Дійсно от є він, багато друзів, поліцейських в нього, все. І тут мені потрапляє фото, друзі, де водій Хонди знімає номерні знаки. Але один невеличкий нюанс. Державний номерний знак, який був встановлений на Хонді, він чомусь не такий, як записано в документах. Чомусь на автівці був встановлений державний номерний знак іі 8998 ЕЕ. Дивно, тому що, вбивши даний номер в спеціальну програмку, яка відображає, який автомобіль зареєстрований за даним номерним знаком, нам показало рівним рахунком нічого. Тобто, за даним номером не закріплена жодна автівка. Крім того. В документах, які склали колеги водія Хонди патрульні поліції міста Біла Церква, зазначається зовсім інший державний номер АІ-8998-ІІ. На автівці іі 8998 Е. І тут можливо. Люди, які захищають поліцейських, скажуть, що Кривошеєв просто придерся. Але ж чому на фото потім Honda далі без номерних знаків? Дивно. Ну, і звичайно, ви зрозумієте, що протокол, який склали патрульні Білої церкви, звичайно ж, був винним визнаний далеко не стадник. я не берусь зараз судити, так це чи ні, щоб ніхто не звинувачував мене, що Сашу поліцейського замовили. Тому, друзі, така от загадка. Як так? Мене цікавить три питання. Чому на автівці Honda були встановлені абсолютно ліві номерні знаки? Раз. Друге, хто ж їх виготовив, друзі, для того, щоб виготовити дублюючий знак чи будь-який державний номерний знак, треба надати документи. Виходить, якесь підприємство, яке виготовляє номерні знаки, абсолютно без жодних на те підстав видало табличку з отаким от номерним знаком. Чому цей даний номерний знак був встановлений на Хонді, яка знаходиться у власності поліцейського патрульного. І інше, чому патрульні, які складали, складали адмінматеріали по даній дорожньо-транспортній пригоді, на їхніх очах знявся державний номерний знак, і вони вписали туди абсолютно інший номерний знак, ніж був встановлений на автівці? От мені дуже цікаво зараз почути коментарі тих, хто захищав раніше патрульних Білої церкви. Зараз дуже б хотілось почути думку, можливо, самого стадника. Нехай прояснить, щоб я не був знову ж таки поганим, щоб не, не вигляділо це так, що я нібито в чомусь безпідставно звинувачую стадника. Але, друзі, дуже цікаво. У мене декілька версій насправді. Або Олександр виконував якесь надзвичайно таємне завдання і дивним чином йому видали ну, буває таке у спеціальних служб, видали. Лівий номерний знак, щоб не можна було встановити, хто це саме, але дивним чином цифри співпадають, а серії чомусь не співпадають. Ну, так собі прикриття. Або ж просто пан Стадник, ну дуже крутий і може собі дозволити їздити на лівих номерах. Повторюсь, мене також дуже, дуже, дуже цікавить, чому ж його колеги патрульні поліцейські, не викликали слідчо-оперативну групу. Ну просто давайте уявімо, що дана ситуація відбулася звичайним громадянином. От просто їде людина і ліві номера. Злочинець, абсолютно погоджуюсь. Але щоб він просто так от їх зняв і на це закрили очі патрульні. Та навряд би таке було. Викликали псох, склали адмінматеріали, кучу всього. І дуже б людина пошкодувала за те, що в діла одягла на автівку от такі от. Ліві номери. Тому цікава ситуація. Я думаю, можливо, керівництво подивиться, можливо, керівництво області подивиться даний сюжет і зможе прояснити, чому так? Чому на автівці під керуванням, яка є у власності знаходиться патрульного поліцейського, який потрапив в ДТП, стояли абсолютно ліві номерні знаки? Чому прибувши на місце поліцейські патрульні дозволили ці знаки зняти, сховати і вписали в документи? Справжні номерні знаки, які повинні дійсно бути там встановлені. Ну, от так от склалось, пан Стадник, що сфотографували вашу машину, сфотографували ваші ліві номера, які на ній були встановлені. І от ми, я, мої глядачі, я впевнений, і загалом громадськість дуже дуже сильно хоче почути, що відбулося. Хтось каже, так це, можливо, індивідуальні номерні знаки. Друзі, ні, тому що я сам їжджу на індивідуальних номерних знаках. І комбінація літер і цифр, яка відповідає державним номерним знакам, тобто серія, чотири цифри і ще дві літери серії, заборонено в використанні, щоб не було асоціації іменних номерних знаків з державними. Тому цей варіант відразу відкидаємо. І дуже хочеться почути, чому повторюю, чому. На автівці під керуванням її власності, яка знаходиться в патрульного поліцейського, були встановлені ліві номерні знаки. Ця автівка потрапила в ДТП. На місце прибули знову ж таки його колеги патрульні. Питання, чому саме вони оформляли адмінматеріали по ДТП, де учасником став їх колега. І мені здається, що це повинні були робити зовсім інші працівники. Ну, це ми упустимо. І чому. Прибувши на місце патрульні, дали можливість йому приховати лівий номерний знак і вписали в документи не ті номерні знаки, які були спочатку встановлення, а вписали справжнє, тим самим прикривши використання своїм колегою незаконних номерних знаків. Дуже сильно хочу почути, тому, друзі, прошу вас, поширте максимально дане відео і чекаємо на якусь відповідну реакцію. Підписуємось на канал, ставимо лайки і всім, друзі, міцного здоров'я! З вами був я Михайло Кривошеєв. До нових зустрічей.